Це другий том книги «Дух їхнього часу» або «Проскурів неофіційний», яку презентували у Хмельницькому. Її автори – науковець Володимир Захар'єв та краєзнавець Віталій Свінц. У книзі зібрано спогади різних людей про Проскурів від 1793 року до 1954, коли місто перейменували на Хмельницький. Книга складається фактично з оригінальних творів людей, які або народилися в нашому місті, або мешкали в нашому місті, або проїжджали через наше місто і залишили спогади свої в мемуарах, окремих книжках, чи в чиїхось оповіданнях і так далі. Там представлено 30 авторів. Доктор педагогічних наук професор Юрій Бриндіков розповідає, що він має перший том книги і вже встиг переглянути і оцінити другий її том. Цікавим він став тим, що у даному науковому доробку були включені спогади різних фахівців, представників різних етносів – і поляків, і євреїв, і німців. Містом стало цікавіше гуляти. Тому що ми раніше знали просто назви центральних вулиць. Тепер, прогулюючись, ви можете собі фантазувати, уявляти, як це відбувалося 100 років, 200 років тому. Історик Валерій Кундельський каже, нова книга, інформація для якої зібрана трьома мовами, варта уваги всіх, хто цікавиться історією Хмельницького Проскурова. Є введені у науковий обіг статистичні дані, мемуарні дані, яких ніколи науковий світ не бачив. Саме тому цим визначається наукова цінність цієї книги, двох томів. Там є цікаві карти, які вперше введені, там є цікаві дані статистики, як населення Проскурова та околиць навколишніх сіл зайнято у сферах економічного розвитку, чого інші дослідники це не показують. Співавтор нової книги, краєзнавець Віталій Свінц, каже, що має вдома 13 кілограмів напрацювань для наступних томів. Я не знаю, чи то буде саме той формат мемуаристики. Може, ми трошки змінимо формат, тому що мемуаристики стає все менше і менше. Ми її якби зараз вже вибираємо. 20 екземплярів нової книги Володимир Захар'єв передав директорці Централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади Тамарі Козицькій. Їх розподілять між бібліотеками громади. Книги, які сьогодні отримали, дуже важливі, тому що вони про історію нашого міста, про історію нашого краю, а це завжди затребувано для бібліотек. Книги – це боєприпаси, на якими ми воюємо на своєму інформаційному фронті. Для нас це дуже важливо, щоб були нові боєприпаси. Наклад нової книги – 100 екземплярів. На їх видання витратили 20 тисяч гривень, які профінансували спонсори. Ми вважаємо, що такі книги мають виходити не просто, аби вийшло, а ми її зробили на крейдовому папері, ми зробили в кольорі, щоб ілюстрації якраз були майже того часу, коли та ілюстрація зроблена. Наталія Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.